В Україні почалась вакцинація від поліомієліту. Це хвороба, яка в першу чергу може вразити дітей, які не мають щеплення або не пройшли повний курс вакцинації. Нещодавно в Україні виявили 2 випадки захворювання. Наслідки поліомієліту можуть бути найстрашніші. Лікарка Олена Науменко зазначила, якою вакциною та у якому віці потрібно вакцинувати дітей. В вакцинації проти поліомієліта є вакцина від поліомієліта, вона називається, так і називається, поліовакцина. Вона є 2 видів, є ін'єкціонний поліомієліт і оральний поліомієліт. По календарю щеплення вакцинація йде в 2, в 4, в 6 місяців, в 1,5 року, в 6 років і в 14 років останні. Тобто дитину повинна щепити 6 разів. Вакцини в Україні наразі достатньо. Вакцинувати дитину можуть за допомогою крапель або препаратом в шприці, який вводиться в руку або ж в стегно. Проте зараз охочих записатись на щеплення від поліомієліту мало, а це має певні ризики. Оксана Кушалко, завідувач відділу Організації епідемічного нагляду Центру громадського здоров'я України, пояснила, чим небезпечний поліомієліт та як може передаватися. Небезпечний поліомієліт тим, що ці паралічі, які він викликає, вони незворотні, він не піддається лікуванню, дитина залишається інвалідом на все життя, або це може бути, на жаль, навіть і летальний наслідок. Ліків специфічних немає, єдиний захист – вакцинація. Передається вірус фекально-оральним шляхом, тобто через брудні руки та забруднені предмети побуту. Тож від хвороби варто застрахуватись. Зараз станом на сьогодні відсоток вакцинації за 2021 рік становить біля 73%, що є недостатнім, тому що для того, щоб мати максимальний захист, має бути вакциновано не менше 95% дітей, які мають отримати щеплення. На Київщині випадків захворювання поки немає. Втім, влада вже закликає не зволікати та вакцинуватись. В Україні вакцинація проти поліомієліту входить у перелік обов'язкових гарантованих державою щеплень, які можна зробити у державних поліклініках безкоштовно відповідно до календаря щеплень. Вакцини, які наразі використовують державні та приватні клініки, зареєстровані, сертифіковані і дозволені для використання в Україні. Наразі діток вакцинують планово. Вакцинація відбувається за згодою батьків. Лікарі запевняють, що вакцинація потрібна, адже вилікувати цю хворобу неможливо, але запобігти зараженню полівірусом можна. Ангеліна Маліновська, Владислав Назаровець, інформаційна агенція «Погляд».